Щиро гостей ми вітаєм, хлібом сіллю зустрічаєм, як світлий промінчик сонця, як шибрицевий запах батьківської хати, віншуємо вас хлібом сіллю. Ось так, згідно з українськими традиціями, на Чемеровеччині зустрічали учасників міжнародного телефестивалю «Агросвіт-2013». Вітав гостей і очільник району Сергій Романчук, який коротко розповів гостям про досягнення цього району. Район є сільськогосподарський, в нас найкращі врожаї з року в рік. В цьому році не така сприятлива була погода, але ми маємо третє місце по ранніх зернових культурах. Друге, перше місце в цьому році ми будемо мати. Через наш район проходить національний парк «Подільські Товтри», який було засновано у 1996 році. І він на сьогоднішній день є одним із найбільших у Європі. Після теплої зустрічі вже традиційно для гостей провели екскурсію кращими сільськогосподарськими підприємствами. Ці галузі району є ще показати, адже на території діють вже багато років такі титани підприємницької справи, як товариство «Оболонь-Агро», агроформування «Жердянське», господарство «Летава» та агропідприємство «2004», керівники яких охоче ділилися секретами своєї успішної роботи. Є такі культури, що без хімії, наприклад, якщо хто вирощує ріпаки, то там кіткоїди їдять, то треба кропити. А так ми мінімум хімії використовуємо, а на картоплі взагалі. Ми тільки сідірати сіємо гірчицю. Озима пшениця 70-20 нера з гектара, озимий ячмінь 68, ярий ячмінь 57. Кукурудзу збираємо 13,8, 138 центнерів з гектара кукурудза дає. 20-й міжнародний фестиваль «Агросвіт-2013» добігає кінця. Вже незабаром ми дізнаємося і про результати творчого змагання телевізійників з 9 країн. Тетяна Збараш, Вячеслав Добровольський для інформаційного випуску.